120 юнаків. Такий план осіннього призову 2021 для міста Ужгород. Стартувала кампанія 1 вересня. Триває підготовчий етап. До 10 вересня триватиме перший етап оповіщення, далі активна фаза. Набір та відправка на військову строкову службу осіб від 18 до 27 років. Є указ президента України і також є моє розпорядження щодо початку призову до Збройних сил України осінню 2021 року. Та що всі громадяни, які підлягають призову, повинні з'являтися на призовний пункт, де у нас розташований як об'єднаний міський, так і обласний воєнкомат, це вулиця Бородіна. Хотів би нагадати, що військовослужбовці, які будуть прийняті, призвані на військову службу, не направляються в зону проведення спеціальної операції на схід нашої країни. Створена відповідна призовна комісія і медичні комісії, які готові до роботи. Голова обласної комісії на підбитті підсумків весняного призову відмітив, що Ужгородська міська рада займає провідне місце в плані співпраці із військовими комісаріатами. Значить, у нас прийняті відповідні програми. Не тільки програми, вони підкріплені відповідним бюджетним фінансуванням. 70% юнаків призивають до лав Збройних сил України, 30% – до інших військових формувань – Нацгвардії, Державної прикордонної служби та Держслужби транспорту. Юнаки, які на підставі закону України про військовий обов'язок, військову службу, мають право на відсрочку або звільнення від проходження строкової військової служби, зобов'язані до 1, відповідно до закону, зобов'язані до 1 жовтня подати відповідні підтверджуючі документи про надання їм права на відсрочку. Медичні комісії забезпечені усім необхідним для роботи – інструментарієм, засобами індивідуального захисту, дезінфекторами. На виконання постанови Кабінету міністрів і вимог кожний призивник, який направляється у Збройні сили, проходить відповідне тестування, швидке тестування в зв'язку із інфекцією складнощів у цьому питання не виникає. Управління охорони здоров'я та цивільного захисту, всі питання медичного забезпечення і медичної організації в плані відправки наших призивників у Збройні сили забезпечує в повному обсязі. Перша відправка призовників відбудеться 6 жовтня. Осіння призовна кампанія триватиме до 31 грудня. Варто нагадати і за відповідальність за порушення чи невиконання закону щодо строкової служби. Станом на 10 жовтня кожен призовник, який не прибув у військовий комісаріат, буде передано відповідно до нормативних документів. Його прізвище буде передано до розшуку в органи Національної поліції на його адміністративне затримання з метою притягнення до адміністративної відповідальності і буде доставлений у військовий комісаріат. Закон на сьогоднішній день не визначає шляхи отримання повістки. Це може бути телефоном, може бути через сільську раду, може представниками військових комісаріатів. Закон чітко прописує, що на протязі 10 днів він має прибути у військовий комісаріат. Для порівняння, план весняного призову 2021 перевиконано на 10%. Призвано 112 юнаків. 3 кримінальні справи відкрито проти призовників, які порушили закон.